В рамках тижня сталої енергії енергетики Європейського Союзу 2020 було оголошено конкурс для країн Східного партнерства – Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Грузія, Республіка Молдова та Україна, в яких успішно було впроваджено проекти ЄС з енергоефективності та відновлювальних джерел енергії. Славутич одним з найперших приєднався до європейської ініціативи угоди мерів щодо клімату та енергії. І міська влада взяла на себе амбіційні зобов'язання щодо розвитку сфери енергоефективності та впевнено рухається вперед. Протягом 2015-17 років Славутич успішно реалізував грантовий проєкт Європейського Союзу. Здійснено термомодернізацію школи та дитячого садка за європейськими стандартами. Отримано щорічну економію енергоресурсів більш ніж 50%. Впроваджено систему енергоменеджменту та підвищено екологічну свідомість славутчан. Ще влітку, 23 червня, в Брюсселі відбулася урочиста церемонія нагородження 6 фіналістів з країн Східного партнерства, до яких увійшло і місто Славутич. На жаль, не стали переможцями в цьому році. Від України було 2 претенденти, були претенденти з інших міст Східної Європи. Ця подія відбулася ще в червні місяці, 22 червня, в онлайн-режимі, в Зумі. Ми приймали в цьому участь, був відповідний репортаж. А сьогодні ми отримали сертифікат, який до нас службою доставки привезли, і все, податки сплатили, сертифікат отримали. Але це Європа, тут по-іншому не можна. 150 євро витратили, 150 євро оцінили, прислали до Славутича, будьте ласкаві, заплатіть податки.